Військовослужбовець Микола Вайда на початку повномасштабного вторгнення Росії працював у Польщі. Каже, вирішив повернутися і йти на війну добровольцем. Хлопці мені написали і кажуть, розпочалося. Там без вагань було. Зразу сказав все, я вертаюся додому. Микола Вайда розповідає, його дружина у цей час була вагітною. Каже, спочатку не розповідав її про своє рішення. Вона вже догадувалася, що я її брешу, бо брат рідний вже на той час вже був на фронті. Не хотів, щоб вона хвилювалася, на той момент вона була вагітна. За рік часу я сина бачив, можливо, навіть не 20 разів. За дні, це не були дні, це буквально декілька годин. Після навчань на полігоні Микола пішов служити в артилерію. Розповідає, упродовж року воював на Київщині, Чернігівщині та Харківщині. Наша піхота наступає, ми їх прикриваємо і на два кроки далі від них стріляємо. Це дуже відповідально, це дуже тендітна робота хлопців. У нас, я вважаю, що мої хлопці всі спеціалісти. Я думаю, що навіть американські спеці такі не вистрілюють стільки снарядів за день, скільки там наша одна гармата. До повномасштабного вторгнення Микола воював на Сході у 2018 році. Каже, тоді російсько-українська війна була іншою. Моменти війни до 24-го числа – це були переважно вже… Це була окопна війна, це була одна лінія фронту, вона вже там в 18-19 році вона так суттєво не змінювалась. Після 24 лютого війна кардинально змінилася. Постійні авіабомби, артилерійські масові обстріли. Микола розповідає, перемогу мріють відсвяткувати разом з братом, теж військовослужбовцем. На дану хвилину задача вибити ворога разом з моїми побратимами і живими, здоровими повернутися додому. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів, Суспільне, новини, Тернопіль.